Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ «Об'єктивно» про найактуальніші події регіону 28 травня середи. Сьогодні у випуску. Матері та дружини мобілізованих сумчан просять повернути їх годувальників додому. У Сумах стартував купальний сезон. Чи готове місто до безпечного запливу? Свято у військовий час. Україна відзначає День прикордонника. Матері та дружини мобілізованих сумчан просять повернути їх годувальників додому. Аргументують це закінченням 45-денного терміну мобілізації. Зі своїми вимогами вони прийшли до сесійної зали Сумської міськради. Чим завершився цей діалог із владою, знає Анатолій Кравченко. Саме так сьогодні розпочалася травнева сесія Сумської міськради, а потім до сесійної зали прийшли матері та дружини мобілізованих до лав армії сумчан. Вимога єдина – повернути годувальників додому, бо вже давно минуло 45 діб від їх призову. Наші мужі йшли захищати Україну, а не йшли з патріотичних цілей, тому що дуже багато людей не явились. Ми требуємо провести демобілізацію першої хвилини. Нет никакой сложности на самом деле в 300-тысячном городе, в районе еще больше людей, согласитесь, заменить 600 человек, которых вы набрали первый раз. Військовий комісар Сум запевняє, не було жодних офіційних документів про те, що часткова мобілізація має тривати 45 днів. Підійдіть, покажіть, де в повістці написано, наскільки призивається військовозобов'язаний. Де в повістці військовозобов'язаному написано? Ну підійдіть. І підійдіть і покажіть мені, де написано 45 діб у повістці. Про демобілізацію повинен бути указ президента, який повинен виконати командир військової частини. Немає на даний час і наказу міністра оборони про проведення ротації мобілізованих. Виконуючий обов'язки міського голови Олександр Лисенко каже, спробує допомогти жінкам та знайти правду в столиці. Ви надасте мені всі матеріали, зберемо, давайте підписи. Я особисто одвезу в міністерство, надам всі ваші прохання, пропозиції, я вам клянуся, я особисто передам. Можливо, так, може це і передам прем'єр-міністру. Я вам якісь новини, нормальні новини привезу. В п'ятницю. Тим часом депутати виділили 100 тисяч гривень допомоги родині сумчанина Олександра Ніщенка. Нагадаємо, співробітник підрозділу «Альфа СБУ» загинув під Слов'янськом 5 травня під час антитерористичної операції. Розглянули та взяли до уваги депутати і пропозицію представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щодо створення в Сумах меморіального комплексу борців за незалежність Української Народної Республіки. З одного боку цього меморіалу буде мапа України, де будуть діячі УНР найвищого рівня, фото і все. З іншого боку буде велика мапа Сумської області, з фото, з посадами, з місцем народження наших земляків, які брали участь у військових формуваннях, у урядових інституціях Української Народної Республіки 1918-19 років. З'явитися меморіал має поряд з фонтаном Садко. Відповідний проєкт рішення свободівці приготують вже на червневу сесію. Потім депутати перейшли до земельних питань, зокрема оренди, сервітутів, надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою. У цьому переліку і зав'язли, по декілька разів пересварившись. Сидім, як ці, земля. От слідуючий буду я формувати порядок денний. Я буду формувати вже. Землі наїдяться всі. Олександр Миколаївич, до цього проєкту рішення... Відтак травнева сесія не закінчилася, а взяла перерву. Поновлять свою роботу депутати вже наступної середи. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Сумщина налагоджує зв'язки з Латвією. Під час зустрічі з надзвичайним та повноважним послом Латвії в Україні Агрітою Даудзе було досягнуто домовленостей про візит делегації Сумщини до Єврокраїни. Обласний же центр перейматиме досвід гостей в питаннях зміцнення основ демократії та шукатиме бізнес-партнерів в промисловості. Надзвичайний та повноважний посол Латвії в Україні з робочим візитом відвідує два регіони. До Полтавщини гостя привезла виставку фондів історичної літератури, а в Сумах поки що шукає спільні інтереси. Охоче пані Агріта Даудзе ділиться першими враженнями від обласного центру. Приїжджала
от гостиницы к административному зданию областной и городской управления. Видела парки, зеленый город, живой город, рынок видела. Это значит, здесь динамичная жизнь. З очільником Сум пані посол говорить про політику та регіональні реформи, схвалює прагнення до європейського напрямку розвитку, але на прикладі своєї країни підкреслює, не все так просто. Не все так радужно. Все зв'язано з великою роботою і з великим терпінням. І реформи в першу чергу. Ми відмовлялися від удобної життя в короткому проміжутку, щоб достичь лучшей жизни в более дальней перспективе. Так что, если вы готовы на жертвы, наш опыт вам пригодится. Сумщина і Латвія, констатує посол, схожі за структурою виробництва, деревообробка, хімічна та легка промисловість. Тому, впевнена пані Агріта, реально знайти взаємовигідні для співпраці питання. Олександр Лисенко озвучує те, в чому потребує підтримки обласний центр. Ми іщемо сьогодні співпрацю в грантових програмах, ми іщемо сьогодні допомоги поставки транспорта, например, для утепления домов, потому что у нас сегодня дома утепляются самостоятельно людьми. Мы хотим это сделать программой. Мы хотим только больше увеличивать сотрудничество, как экономическое, так и вот обмен студентами у нас есть. Гарантію розвитку гостя назвала інвестиції, а для їх залучення потрібні дві умови – зрозумілі закони, бажання їх виконування та боротися з корупцією. Насамкінець обидві сторони домовилися про офіційний візит до Латвії, делегації Сумщини, до складу якої увійдуть представники місцевого самоврядування, бізнесу, освіти та культури. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Літо, сонце, спека, пляж. На термометрах вище 30, а біля водойм яблуку ніде впасти. У Сумах стартував купальний сезон. Та чи готове місто до безпечного запливу? Що ховає під собою вода і для кого відкриють новий пляж? Про це все дізнавалася Наталка Лисенко. Як риба у воді – це про Миколу Пидоренка. Попри фізичні вади, хлопець активно плаває, пірнає і навіть полює під водою. І хоча зазвичай на життя не скаржиться, зізнається, це захоплення дається нелегко. Я позавчора був на озері Чехово, і наскільки там було складно мені зайти в воду, то я погружався з кладки риболовної, і там лежало бревнишко. Мені просто треба було ползком ползти, там я стелив каремат, мама мені стелила, я переползав. Це було дуже неудобно. Аби стало зручніше, для таких, як Микола, готують спеціальний пляж. Ідею запозичили в Євпаторії. У життя її втілює благодійний фонд «Соцінвест». Приблизна вартість проєкту – 50 тисяч гривень. Тут буде бесідка, тут, де ви зараз знаходитесь, будуть стояти лежачки. Так буде спуск в воду для інвалідів і для звичайних людей теж спуск в воду. Тобто можна буде прийти позагорати, покупатися, віддихнути. Діткам маленька буде пісочниця. Такий пляж – єдиний на Сумщині. Зустрічати перших відвідувачів готові вже 1 червня. Та Микола відкриття чекати не став. Пандус для заїзду у воду випробував першим. Коля, як водичка? Водичка дуже хороша. А от на сусідньому пляжі на воду нарікають. Возле води чисто, але, бачите, зараз дуже багато пуха. І цей пух весь, і вода дуже грязна. Виявляється, пух – не найбільша біда. Справжня небезпека ховається на дні. Бите скло, арматура, залізобетон. За очищення водом взялися водолази. Нині чистим дном можуть тішитися озеро Чеха та студентський пляж у парку Кожедуба. От я вважаю, поки є проблеми по Голубим озерам, є проблеми у Макового, це база Вітязь, там, кстати, глубина сразу почти 6 метрів. І у нас там були проблеми, там два чоловіка погибли в позапрошлом году. Тому треба думати, де відпочити, якщо, кстати, не спортить настроєння, порізав ногу, а стекло або об арматуру. Такої поради дотримується Світлана з онуками. Плавати ходять лише туди, де свою роботу завершили водолази. Прочистили, ну, до такой глубины, что можно, коряги вытаскивали и все, в общем, ну как, хотелось бы лучше, конечно, намного хотелось почистить лучше, ну, поблизости доверяем, потому что дно прочистили, дно чистое. Очень хорошо купаться,
Но чистое. У Сумах немає жодного пляжу, натомість є 21 зона відпочинку. В кожній за чистотою берега слідкують підприємці, що працюють біля води. Обстеження дна водойм, яке коштує майже 2 гривні за квадратний метр, можливе лише за їхньої ініціативи. Втім, на безпеку відпочивальників розщедрюються далеко не всі бізнесмени. Тому часто сумчани купаються у непридатних для цього місцях. Але остерігатися, говорять посадовці, слід не тільки цього. 90% дорослого населення – це тонуть в алкогольному сп'янінні. Якщо в алкогольному сп'янінні до води взагалі не потрібно підходити. Також ж діти без присмотру дорослих купаються в невідведених місцях, це пригають з бугрів, з вишок, з дерев, тарзанки так називаємо, і здебільшого калічаться, ламають собі позвоночники. Минулого року у сумських водоймах загинуло 7 чоловік, всі у місцях, не призначених для купання. Відтак, ризикувати своїм життям чи ні, кожен вирішує сам. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. За 23 роки незалежності українці вперше зрозуміли важливість їх роботи. Сьогодні професійне свято у військовий час, відзначають прикордонники. Побувала на урочистостях і наша знімальна група. Вже традиційно усі, хто причетний до захисту державного кордону, збираються у Сумах біля каплички Пантеону на вулиці Петропавлівській. Прикордонники тут різні, у тому числі морські. Сергій Тарасенко служив на Північному флоті радіотелеграфістом. Зараз з тривогою спостерігає за подіями, що розгортаються в степах України на кордоні з Росією. Звісно, я душою з ним. З ними, звісно, це наша біль і гордість наша. Цей рік, звісно, непростий, але ми сподіваємося на краще. Я думаю, буде все добре. Юрій Штика пише поезії на прикордонну тематику. За черговою літературною премією днями збирається їхати до Білорусі. Пройшов по многим границам Совєтського Союзу, починаючи від Польщі, Середньої Азії, Закавказія, Дальнього Востока і Прибалтики. Служив, як говориться, на різних должностях і в різних епостатіях пограничних військ СССР. Пограничник – це політичний боєць. Это человек, который сначала подумает, потом будет делать. Но делать наверняка, чтобы не было стыдно ни за себя, ни за страну. Розмаїття форм кашкетів, беретів та капелюхів символізує широту географії кордонів, які доводилося охороняти нашим землякам. Дехто, пригадавши військову муштру, прибуває на урочистості імпровізованим строєм. Присутні вшановують хвилиною мовчання загиблих земляків-прикордонників у часи Великої Вітчизняної та Афганської війн. Начальник Сумського прикордонного загону Павло Лисак дякує владі та небайдужим громадянам за підтримку служби у цей непростий час. Сьогодні вся країна прикута до подій, які відбуваються в Донецькій та Луганській областях. Незважаючи на складну суспільно-політичну обстановку, прикордонники Донецького та Луганського загонів, також резерви голови Державної прикордонної служби, якими значно посилено ділянку південно-східного кордону, сумлінно виконують завдання з охорони державного кордону. Заступник міського голови Віктор Волонтерець, сам колишній прикордонник, вважає реорганізацію прикордонних військ у службу помилкою останніх років. За радянських часів були не тільки прикордонні війська, а за радянських часів вони ще були з Комітетом державної безпеки. КДБ. Це була та структура, яка, не допускала не то, що через кордон пройти екстремісту, терористу, сепаратисту, а і миша не могла проповзти через ці кордони. А сьогоднішні оці реорганізації, які відбулись за часів нашої вже незалежності, я думаю, це не зовсім правильно. І взагалі, зменшення ваги прикордонних військ, нашого Міністерства оборони, це все привело до тієї ситуації, яка на сьогодні склалася. Цю ситуацію треба терміново виправляти, підсумовує заступник міського голови. З ним погоджуються і колишні прикордонники, чиї кращі часи життя застав, пам'ятає хіба що дембельський альбом. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ.
Артез готується втілити у життя фантастичний задум «Аватарія». Саме таку назву отримав новий проєкт танцювального колективу. Зануритися у світ фантазії сумчани зможуть у неділю 1 червня під час прем'єрного показу. За лаштунками незвичного танцювального шоу побувала Анна Світлична. Артез танцует лучше всех, Артеза ждет большой успех. Яскраві образи та незвичні костюми – такими артесівців ще не бачили. У цьому музичному світі балом править фентезі. Я завжди мечтала зіграти цю роль, це дуже круто. Мені дуже подобається цей фільм. І дуже цікаво танцювати, дуже. Особливо на цих стінах. Нас дуже вдохновив фільм «Аватар». І взагалі ось це протистояння реальності і протистояння мечти, фантазії, творчества. Це дуже близько, це сьогоднішній день. Це зараз саме таке час, коли мечтателі, творці, вони борються зі всіми проблемами, складностями, невір'ям, трудностями. Я думаю, зараз це як ніколи актуально. Катерині Чернявській дісталася головна роль. Кілька штрихів до зачіски, на грудях немов сонце виблискує амулет. Образ героїні готовий. Я аватар, самий головний. Мені подобається. Все цікаво, все так сказочно. З утра до вечора займаємося на тренування. Вот. Поэтому... Катюшка молодець, вона старається дуже. Наймолодшим – 4, найстаршим – чверть століття. У новій постановці задіяна уся трупа колективу. Я танцюю в старшій групі. Ми дуже багато часу потратили для того, щоб зробити все це шоу. Багато сил було вложено. Вот. Ми постійно на позитиві, ми стараємося зробити все вместе, щоб все було дуже круто. Ми хочемо показати наш професіоналізм і доказати всім, що ми найкраще. 3 роки тому колектив «Артез» отримав звання народного. Своїх прихильників юні таланти не перестають дивувати вже 12 років поспіль, кожного разу даруючи глядачам незабутні враження. В цьому році у нас особливе видіння, у нас творчий експеримент, ми працюємо з декорацією. І дітям цікаво, вони великі, молодці. Дуже багато гімнастичних трюків. Вони у нас і на декорації танцюють, і возле неї, і поворачують ці стіни. Я думаю, для города Сумы будет сюрприз, потому что это новое танцевальное шоу, новые методики хореографические здесь задействованы, и будет интересно. До слова, це перший проєкт «Артесу», що поєднав у собі хореографію, театральне мистецтво. Аби на собі відчути його магію, усіх сумчан 1 червня запрошують до театру імені Щепкіна на прем'єру. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Тож залишайтесь на хвилі мистецтва. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А про прогноз погоди на Сумщині розповість, як завжди, моя колега Яніна Стоєн. Не перемикайтесь. До зустрічі!